Відпочинок для дітей – це запорука їхнього гарного настрою та здоров'я. Про те, як організували табір у Поморянах – дивіться далі. Вмійте цікаво та пізнавально проводити канікули. Брат Роман коротко розповів про особливості організації табору, співпраці церкви і дітей, та людини і церкви. Тому що зараз є декілька таких важливих нюансів в цій сфері. Але, як бачите, діти задоволені і гарно проводять час разом з аніматорами. І зараз якраз можете побачити, що проводяться банзи. Крім цього, співорганізатор літнього християнського табору ознайомив усіх присутніх із розпорядком дня. Важливу увагу відіграли ряд пізнавальних креативних ігор. День проходив дуже, можна сказати, просто. Був збір на 10-ту годину, банци, молитва, як звичайно, день починався, і були ігри. Ігри були різного типу, як і естафети, так і були ігри на вживання свого розуму і спритності. І, звісно ж, після закінчення дня були також тематичні вечори, перегляди фільмів, банци, вчити їх танцювати банци і також інші різні заняття. Малювання, ліплення з пластиліну і загалом все було. Важливо при організації будь-якого табору належне віддати чітко сформованій меті. Сам табір мав свою тематику – це є подорож до мужності. Ми також проводили катехізацію для дітей і ми розказували, як би це правильно мало бути, як мужність на прикладі наших сучасних героїв, воїнів, які зараз стоять там на сході. І тематика була досить така актуальна. Присутні отримали неймовірні враження та знайшли нових друзів. Мені сподобались банці, ігри, мені дуже багато всього сподобалося, але найбільше це ігри. Найбільше всім присутнім до вподоби брати участь у квестах. Мені дуже тут весело, мені сподобались банці. Тут є ігри, ми квести. Володимир, учасник табору, поділився враженнями від цьогорічного табору. Табір цього року дуже цікавий, тут нові аніматори, ми з ними познайомилися, аніматори дуже добре, відносяться до нас добре, ігри різні розважаючи проводимо. Загалом дуже цікавий табір. Хотілося, щоб на другий рік такий самий був. Знайшов собі нових друзів цього року. Найбільше сподобалися ігри, які проводили. Ми ходили по селі, збирали матеріали, які треба було. Грали того на території церкви ігри, флажки грали, треба було бігати, забирати в супротивників пляшку. Типу це був як наш флажок, треба було до себе занести, щоб нам бали зарахували. І потім по підрахунках балу, яка команда виграє, потім всім роздають призи, залежить скільки в тебе балів. Дітям весело проводити час, адже вони мали можливість брати участь у різноманітних іграх та коротко поділитися своїми емоціями. У таборі найбільше сподобалося грати ігри і танцювати банси. Мені найбільше сподобалося, як ми грали гру «Тигрики». Там, якщо тебе ранили, то ти йдеш до лікаря і лікуєшся. А мені найбільше сподобалась ігра «Музей». Там ніби як ніч, це ми бігаємо, а як день, це ми завмираємо і типу статуї. Ви подруги, так? Так. А ви були до того подругами, чи вже тут познайомилися? Ну тут познайомилися. Маленьким учасникам сподобалося брати участь у таборі, що навіть у кінці дня їм не хотілося покидати його. Мені сподобалося усе, що тут є, танцювати, квести, все-все. Сподобалося. Всі квести, всі ігри сподобалися. І ще найбільше, що тут майже до вечора можна. Численна кількість дітей мали бажання поділитися своїми враженнями. Найбільше мені сподобалося більше танцювати банці. Так само я знайшла теж друзів, які тут є. Маленькі відвідувачі із хвилюванням та із захопленням відповідали на поставлені питання. Ми в круг разом стоїмо, і всі проходять люди, і ми танцюємо. Запорукою гарного настрою є відвідування табору, зокрема християнського. Ми тут танцюємо. Табір цікавий. Щоденно учасники табору мали можливість відвідувати богослужіння чи катехетичні заняття.
Серед присутніх є такі, що у такому таборі вперше. Велика кількість дітей безпосередньо цей табір відвідують вже шостий рік поспіль. Мені дуже сподобався цей табір цього року. Ми кожного дня ходимо зранку до церкви молитися, потім граємо різні ігри, різні квести, потім у нас катехізація. І взагалі нас тут дуже багато вчуть, як, щоб любити Бога. Слід відзначити, що у розкладі дня також входить і перегляд навчального фільму. У мене дуже чудові враження. Тут катехізація, ми кудись ходимо, ігри нові нам придумаємо. Кожний після табору ми на котру-то годину ходимо на фільм. Незважаючи на щоденні повітряні тривоги, організатори доклали максимум зусиль, щоб християнський табір назавжди залишив у серцях дітей вогник добра та Божої любові. Більшість дітей задоволені, але також є діти, які би хотіли більше виходу. Ну, це є село, це не є місто, де можна десь піти, якісь парки, якісь музеї, ще щось. Ми от зараз, як сьогодні на закінчення табору, хотіли зробити пікнік на річці, і ми зараз будемо збиратися, хлопці пішли готувати речі, і поки що ми дітей будемо розважати протягом буквально години, щоб все ми встигли підготувати. Мама, я тебе люблю, я в інтернеті. Мамо, я в інтернеті. Мама, молодший брат, молодша сестра, тато, діду, баба. Передаю привіт. Я вас люблю. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал «Броди онлайн».